це про свободу. Вже 5 років поспіль, 20 лютого. Це не про смерть, навіть не про дух, душу і тіло. Від того 20 лютого 2014-го це про свободу, тобто про віру як дію і про гідність як життя. Протягом цілого цього дня весь ефір Суспільного про це. Зараз ввечері спробуємо взяти запорізьку ноту, додати такий запорізький рахунок цьому ефіру. І будемо це робити з гостями, яких я дуже радо вітаю в нашій тут студії. Дуже вдячна, що ви тут зі мною разом з нашими глядачами і слухачами. Отже, Юлія Кривенко, співорганізаторка Запорізького Майдану, активістка, волонтерка, журналістка і історик Володимир Лінніков. Сьогодні завідувач відділу новітньої історії Запорізького обласного краєзнавчого музею. Доброго вечора, Володимире. Вітаю вас. Добрий. Дякую, що ви тут. І дякую Ганні Кириченко за сурдопереклад нашої сьогоднішньої розмови, нашої сьогоднішньої зустрічі. Власне, ніби так багато сказано, і кілька днів поспіль вшановуємо, згадуємо. Про що, на вашу думку, насамперед треба цього вечора, 20 лютого, через 5 років, говорити, Юлю? Всім доброго дня. Дійсно, сьогодні дуже важкий день. Це, напевно, 2-3 дні дуже важкі, тому що ми згадуємо ті події, які відбувалися 5 років тому. Але це все наче вчора було, тому що дуже яскраві спогади того, що було в Києві, на Майдані Незалежності, в самому центрі української столиці. І, звичайно, це дуже важкий був період для України, для українців. І сьогодні ми згадуємо тих людей, які загинули, тих світлих людей, тому що там дуже було багато молоді, багато різних поколінь людей. Тому, як на мене, це дуже складно, дуже важко, але хочеться вірити, що все буде змінюватися на краще і ми будемо йти. Говорити про них, згадувати їх, шанувати? Так, звісно, ми тільки можемо згадувати тих людей, і, як на мене, ми повинні згадувати їх кожного дня, а не тільки там, протягом 2-3 днів. Кожного дня, коли ти йдеш по вулиці, то не треба викидувати сміття, не треба порушувати закон, не треба давати хабаря, тому що ці люди, вони померли за те, щоб Україна була іншою, українці були іншими. Тому, звичайно, нам треба це кожного разу, коли ми прокидаємося, і нам здається, що щось дуже важко, важко реформа проходить або важко ще щось проходить, але ці люди заради цього померли, віддали найцінніше, що вони мають своє життя, яке вже не повернеш ніколи. Тому ми повинні прожити це життя і за них також, і зробити щось для країни, для міста, для нашого. Володю, про що насамперед цього вечора, 5 років, варто говорити? Ну, мабуть, про те, що була воля, і ця воля, вона дала результати. Це ще не, це процес. Цей процес не закінчений, але результат є, ми результат бачимо, і ми повинні говорити про те, що жертви не були даремними. Мабуть, ну, на мій погляд, на мій суб'єктивний погляд, це головне. Я пропоную тому зараз не говорити, а трохи помовчати нам всім. І як таке вшанування окреме від нас, від телевізійників, зокрема від Ані Логвиненко, яка є режисеркою Суспільного Запоріжжя, віддати шану Сергію Синенку, одному з Небесної Сотні, запоріжцю, який загинув 13 лютого, був вже в цьому спалений у своїй машині, по дорозі до Запоріжжя біля Червоного Яру. 14 лютого цього року відбувалося пошанування. Я пропоную зараз переглянути, як це відбувалося. Хай це буде нашою хвилиною мовчання, спогадів і роздумів. Thank you.
герої не вмирають. Ми говоримо один із Запоріжжя в Небесній Сотні. Володю, ви казали, що не один. Ну, там ситуація складна. Був хлопець із села Басань, але який перед Майданом переїхав в Черкаську область. Село Басань – це наша область. Так, так, це Пологівський район Запорізької області. Але на Майдан він приїжджав вже не як, ну, скажімо так, не як уродженець Запорізької області. Цей хлопець загинув, він похований на Черкащині, і, ну, і тому офіційно Запорізька область на сьогодні має лише Сергія Синенка. Що там є Кіщук, так, здається, чоловік, він з Васильівки. І, ну, я просто знаю це, тому що коли він загинув, нам надійшла тоді інформація під час Майдану Запорізького, що дійсно знайшли документи, і чоловік був з пропискою саме Запорізької області, з Васильівки. Але потім, коли ми намагалися знайти якихось його родичів, щоб передати гроші або ще щось, то так, так, ми не змогли знайти, як виявилося, що він також переїхав в Київ і довгий час жив в Києві, але прописка в нього була Васильівська. Ну, тобто, от, наскільки відомо було, що цей чоловік, він також Кіщак, його прізвище було. А той, кого ви згадували прізвище? Прізвище забулося. А зараз, ну, документи його тут є в музеї, так? Є, є документи, є паспорт. Ага. Давайте про музей. Давайте про те, що є в музеї. Бо ми говоримо про те, що ці події, ці три дні, які ми згадуємо Сергія, тому що згадують всіх. І це узагальнений образ, ми говоримо Небесна Сотня, тут навіть художній образ. Втім, ці події трьох днів стосувалися Києва. Що Запоріжжя може розповідати в своєму краєзнавчому музеї? І кому? Про що ця інформація насамперед? Прізвище Горошишин. Горошишин. Що розповідає краєзнавчий музей? Події відбувалися наприкінці лютого. Вже в серпні 2014 року у нас відкрилася виставка, яка називалася «Майдан. Початок незалежності». Ми говорили про те, що була формальна незалежність ще з 91-го року. І от у нас з'явилася реальна фактична незалежність саме після Майдану. Після другого Майдану, навіть не після першого, який відбувся у 2004 році. Спочатку все було дуже просто. У нас не було якихось гарних вітрин, у нас не було гарної зали, не було гарного приміщення. І отак от по гарячих слідах була зроблена виставка. А не було жодних приміщень, присвячених 91-му року? Ну, тобто того, що формально стосувалося незалежності? Ні, ні, нічого такого не було. Тобто це поштовхом були ці події і почалася розбудова цієї експозиції? Так. І зовсім ця виставка, вона, ну, мала такий аматорський вигляд через погане оформлення. Ага. Але зараз ми маємо кошти, ми повністю залу привели в належний стан, зробили гарні вітрини, зробили показ інтерактивний, у нас там постійно йде невеличкий фільм. Одним словом, на сьогоднішній момент на цю виставку вже не соромно запрошувати людей і з України, і зі світу. Юля, що? Так, я хотіла додати, подякувати керівництву краєзнавчого музею, тому що ми також передали дуже багато всього, що мали вдома. Це наші газети молодіжні, які виходили на Майдані, тому що в Києві було дуже багато газет. Ми їх роздавали на нашому Майдані, ми віддали в музей, тому що ми знаємо, що в музеї вони збережуться, і потім будуть люди дивитися. І також мій чоловік особисто теж попередавав пов'язки на руку, який був в самообороні Майдану на той момент, плакати, які у нас були, ну, тобто, це історія, і дуже приємно, дійсно, що коли приходиш в краєзнавчий музей, то відчувається вже якийсь європейський рівень і стиль, і саме от, і спілкування з усіма в краєзнавчому музеї, я можу відзначити, це дійсно на дуже належному рівні, і виставка, ну, дуже прекрасна, і, здається, вона продовжується потім війною, так? Так, так, продовжується війною. Бо процес
будування, розбудови незалежності пов'язане, і він триває. Одне вийшло з другого, або друге вийшло з одного, тут вже як на це дивитися. Це один процес. Ми говорили про те, як про цю історію, яка близька, в повному сенсі слова, не лише в часі, близька, ну, намацальна, як про неї розповідати, щоб це, ну, і не було моралізацією, ми казали, меморалізація, меморіалізація, без моралізації. І щоб вона була в музеї, все-таки вона десь локалізувалася, але не ставала мумією, да, муміфікацією. Те. Як це робити і що тут можна додавати? Чи можна тут ще щось відкривати для себе за ці 5 років? На мій погляд, є дві такі тенденції. Перша тенденція – прийшов і побачив. Ага. А друга тенденція – прийшов і почув. Не все, що побачив, можна трактувати, ну, скажімо так, абсолютно адекватно. А коли додається розповідь, ага, ця розповідь про деякі речі, про деякі предмети, ну, вона зовсім перевертає уяву людини, яка, ну, спочатку просто побачила. Ага. На мій погляд, не повинно бути величезної кількості експонатів. Ага. Вони не повинні відволікати увагу від основного. Це певні от такі от нюанси, ну, от, власне, і все. А коли ми говоримо про розповідь, це або розповідь екскурсовода, uh-huh, або, може, ми колись доживемо до аудіогідів, uh-huh, для того, щоб людина могла взяти невеличкий пристрій, натиснути на кнопочку і прослухати невеличку історію про конкретний предмет. На мій який погляд, є в експозиції. Який є в експозиції. Він ожив, заговорив. Звичайно, щоб uh-huh, він ожив і він заговорив. Ну, наприклад, у нас є маленьке лисеня. Воно обгоріле. Це звичайна дитяча м'яка іграшка. Цю іграшку кияни принесли на Майдан. Я так розумію, що це кияни, які не жили на Майдані постійно, а просто регулярно приходили. І вони подарували цю іграшку людям, які на Майдані постійно жили. Ця іграшка бачила події 18-го, 19-го, 20-го числа. Вона обгоріла. І коли людина просто заходить, вона не відчуває оцього. Декілька років тому в Дніпрі був черговий всеукраїнський музейний фестиваль. Там був конкурс міні-експозицій. Міні-експозиції того року були присвячені дитинству, але ми вирішили обіграти це Майданом. Ми подали оцього маленького звірятка і декілька пляшок з-під коктейлів. Uh-huh. І наша виставка називалася «Вже дорослі». Ми говорили про те, що дорослість – це не вік в паспорті, це не штамп, це вчинок. І Україна отакий вчинок зробила якраз під час Майдану. Це, ну, певне вербальне супроводження uh-huh, експонатів. Ну і, звичайно, як історики, ми повинні говорити про причини, про хід, про наслідки. Ми повинні говорити про паралелі. Ми повинні говорити не тільки про якусь конкретну річ, а ми повинні говорити про те, що змінило Україну, про величезну подію, яка увійшла в історію і яка вже зайняла там своє місце. І яку можна вважати закономірною, цю подію? Ну, я думаю, що ця подія була, я думаю, що подія була закономірною. Була революція на граніті. Це було дуже і дуже давно. Це невеличка кількість студентів, які голодували. Їх підтримувала, ну, на мій погляд, невеличка частина українців. Угу. Тому що це було дуже давно. Дуже давно. Була акція «Україна проти Кучми», була акція, ну, от, власне, «Помаранчева революція» і «Майдан». І ми бачимо, що за ці роки, ну, це трошки більше 20 років, суспільство значно змінилося. Ну, насправді, з одного боку, це, ну, абсолютно нормальна зміна покоління. Ну, одні помирають, інші народжуються, це природньо. А з іншого боку, іде ще й зміна свідомості. От чому Майдан був закономірний, з'явилася
величезна кількість людей, які були готові виборювати власну свободу. І не просто виборювати, а навіть покласти за це власне життя. Покласти за це найдорожче, що є у людини. Оце ви гарно сказали про волю. Волю і як свободу, і як волю. А я хочу до Юлі з питанням про вже дорослі. Вчорашня подія в бібліотеці – такий урок для ще не дорослих. Але прийшли студенти, школярі. Я прошу зараз, якщо можна, показати фрагменти цієї зустрічі в обласній бібліотеці нашій науковій. Ти була запрошена туди як спікером разом із Сергієм Білівненком, істориком. Наскільки тут можна було, наскільки це було про дорослість і про що насамперед хотілося говорити? І одразу питання, як ти вгамовуєш, от коли плакати, коли думати? Бо в ці дні дуже тяжко стримуватися, все одно дуже живі ці спогади. Звісно, так, вчора я хочу подякувати бібліотеці Запорізької обласній науковій, так, а також бібліотеці «Юний читач». Вони завжди влаштовують такі заходи, які, на мій погляд, дуже потрібні дітям, для того, щоб вони змогли поспілкуватися з людьми, які були на Майдані. Тому що насправді, як вірно Володимир зазначив, насправді вік – це не те, що в паспорті, і так воно є. Навіть на моїх очах багато людей, яким було по 18 років, юних, так. Так, ага. Вони робили такі дорослі вчинки, що ну, вони просто виросли так, на цьому Майдані. І, звісно, ці діти, які прийшли вчора і сьогодні в бібліотеку, вони також ще, може, думають, що вони ще маленькі, але вони також мають право вибору, і вони, як я сподіваюся, що вони будуть вже розвивати країну нашу, а не боротися на Майдані, тому що в Запоріжжі дуже багато було дітей, молоді, і навіть ми відправляли дітей на Майдан. В Київ. В Київ, так. Наш Ярослав відправляв, хоча йому теж тільки 18 років було. Ви тоді вже представляли організацію «Євромолодь»? Так. І до вас тоді зверталися, були організаторами Майдану? Ну, ми були, да, наша така невеличка роль була, да. Ми відправляли людей, купляли їм квитки, їздили з ними на вокзал, тому що ми розуміли, що ми відповідальні за цих людей. Ми їх відправляємо, ми не знаємо, чи повернуться ці люди, чи не повернуться. І, звісно, ми давали свої контактні телефони, нам телефонували, ми підтримували якось зв'язок. І, звісно, це були такі дорослі вчинки, так, ще молоді. І тому, звичайно, плакати, коли плакати, коли не плакати, ну, звісно, це важкі сьогодні дні. Я намагаюся менше дивитися відео, тому що це дійсно дуже боляче. Це нестерпний біль, який кажуть, що протягом років біль минає. Насправді, ну, я не знаю, хто це каже, але, звісно, зараз просто треба... Країна в такому положенні, війна, треба раціонально дуже мислити і не давати собі слабину, тому що ми... Я перепрошую, бо зараз додам волю ще. І це стосується дорослості держави. Це стосується розслідування злочинів щодо Майдану. Вчора в Українському кризовому медіоцентрі був прес-брифінг на цю тему. Пропоную цитати з цього прес-брифінгу. Держава не забезпечує належного розслідування злочинів, скоєних стосовно учасників Революції Гідності, і на рівні профільних відомств та судів затягує процес. Про це заявили адвокати постраждалих учасників Майдану на прес-брифінгу в Українському кризовому медіацентрі. На жаль, ми змушені констатувати незацікавленість вищих осіб держави у розслідуванні, попри всі декларації, що це найрезонансніша справа часів незалежної України. Зазначила Олександра Матвійчук, голова правління Центру громадянських свобод. Додатковий блок проблем пов'язаний із реформами законодавства. Реформа не врахувала потреби розслідування. Це призвело до втрати слідчими необхідного статусу для того, щоб проводити ці розслідування. Через рік має відбутися передача цих справ у Державне бюро розслідувань. По факту це означає, що все має початися заново, пояснила Олександра Матвійчук. Затягується розгляд справ у судах, внаслідок чого спливають терміни давності. Суди переносяться, затягуються. Люди, особливо які живуть не у Києві, морально стомлені. 5 років боротьби, а деякі справи фактично стоять на місці, розповів Володимир Бондарчук, голова громадської організації «Родина Героїв Небесної Сотні», син загиблого Сергія Бондарчука.
Досі не вирішене питання з експертизами щодо отруєнь протестувальників хімічними речовинами, балістичною експертизою щодо розстрілів 20 лютого, яку призначили ще у 16-му. За нашим поданням були куплені мікроскопи, зроблене все можливе, щоб ця експертиза була проведена, але вона досі не проведена. Це лише декілька прикладів, додав Володимир Бондарчук. За даними, які офіційно задокументувала моніторингова місія ООН з прав людини в Україні, під час революції на Майдані загинуло 98 осіб, із них 84 – учасники протестів. Одна людина, яка не була безпосереднім учасником, 13 – правоохоронці. Лише трьох осіб визнали винними у діях, які призвели до смерті двох протестувальників. Розслідування щодо ще 12 підозрюваних, серед яких співробітники поліції та СБУ, триває. Ще не встановлені конкретні причетні до вбивства 17 протестувальників та 13 правоохоронців, зазначила Фіона Фрейзер, голова моніторингової місії ООН з прав людини в Україні. Отже, лише за смерть двох протестувальників понесли покарання троє осіб. Що тут сказати? Я навіть не знаю, що тут сказати. То треба було, напевно, як мені здається, по гарячим слідам це все робити. А як виявилося, ці політичні партії, які багато кричали, так, їх представники зробили все можливе для того, щоб ці справи не були доведені до кінця. Як з ці емоції? Це праведний гнів? Треба це робити? Чи треба розбудовувати? Бо коли йдеться про гнів, то йдеться про те, що треба карати, треба ставати... Ну, тут жертви і тут злодії. Треба ставати тим, хто карає. Це не зовсім про розбудову, не зовсім про любов. Як тут? Я розумію, що це питання філософське, Володю. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, от у нас в експозиції одним з основних елементів є куля. Куля, яку знайшла запоріжанка Катерина Михайлова на вулиці Інститутській в Києві. Куля від бойової зброї, це автомат Калашнікова, калібр 5,45. Ця куля, вона невеличка, вона маленька, її одразу не помічають, але ми намагалися зробити все, щоб цей експонат максимально обіграти, і для, щоб зробити так, щоб люди відчули, що на Майдані лилася кров. Ну, а стосовно розслідувань, ну, звичайно, важко сказати. Я думаю, що вся інформація, вона утаємничена, і багатьох нюансів ми не знаємо, і гадати важко, і, мабуть, на сьогоднішній момент, ну, для якихось там вигадок нема підстав. Невідомо, хто віддавав команди, невідомо, хто стріляв, невідомо, як все це проходило, принаймні для пересічних громадян. Мабуть, відомо, кому це вигідно. Мабуть, відомо, що це взагалі було. Угу. От. Але коли ми кажемо про покарання, ну, навряд чи винний конкретний снайпер, який натискав на гачок. Хоча його провина є, але хтось йому дав команду. Цей снайпер був просто пішаком. Виконавцем. Просто виконавцем. І якщо, наприклад, ув'язнити 10 виконавців, це ще не означає покарання. Треба знаходити людей, які давали команди з будь-яких щаблів влади. Оце головне. Мусимо зараз завершувати. Ставимо три крапки. Продовжуємо плакати, думати, переживати. І продовжуємо робити все від себе залежне для того, щоб... Ця сотня, яка першою пішла на небо, звідти, захищаючи нас, могла нами теж пишатися. Спасибі вам, спасибі всім, хто був зараз з нами. Любомир Гузар казав, працювати так, ніби все залежить від тебе, і молитися так, ніби все залежить від Бога, від нього, від неба. На цьому зараз ці три крапки. Далі буде.